У день народження Тараса Григоровича Шевченка ми будемо говорити про те, як його викладати у школі, аби виховати у дітей потребу у читанні творів Кобзаря. Бажання розуміти і творчо осмислювати отримані знання у школі. У нашій студії Олеся Місінькевич, доцентка кафедри теорії та методики суспільно-політичних дисциплін Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Добрий вечір. Добрий вечір. І Світлана Медвецька, вчителька української мови і літератури НВК номер 10 міста Хмельницького. Мої вітання. Добрий вечір. Пані Олесю, перше запитання до вас. Що і як змінилося у викладанні літератури у школі і в тому числі у вивченні творчості Тараса Григоровича Шевченка? Ну, я думаю, звичайно, що багато чого змінилося. Змінилися ми, змінилися століття, змінився і Шевченко. Але, напевно, насамперед треба відмітити те, що ми маємо Шевченка так, як код національної історії, і, власне, в те, що читаємо у підручниках, так, уже у сучасних, то ми намагаємося позбавитися оцього штампу сільського генія. Знаєте, тому що за Шевченком, то це сільський геній, так, ми всі пам'ятаємо, власне, його портрети у кожусі. От, власне, оцей формат, він, відповідно, змінений на сьогодні. І в підручниках то видно. Насамперед, Шевченко – то та особистість, яку не варто ангажувати, і не варто думати, що ми маємо осягнути її вповні. Ми ніколи цього не зможемо зробити. І, знаєте, як сказала свого часу, я перепрошую, Оксана Забужко, що ми просто маємо радіти, що у нас є такі класики, за плечима яких ми можемо просто сховатися і комфортно себе почувати. Насправді, те, що ми маємо у школі в 9 класі, ми маємо розуміти, що 9-класник не зрозуміє вповні, власне, тих текстів, які ми маємо за програмою, так, вповні не зрозуміє. І не варто. Тобто, вчитель на сьогодні не має ставити такого завдання, що дитина має осягнути Шевченка. Це станеться згодом. Зокрема, тому що немає ще життєвого, можливо, досвіду. Звичайно. І все сприймається по-дитячому. Так, воно станеться згодом. Тому що Шевченко, у нас треба зрозуміти одну просту суть. Шевченко прописаний у інформаційному просторі, коді українця. От ми можемо про нього говорити, можемо не говорити, можемо вчити, можемо не вчити, але він у нас є. Ну і все тут, крапка, так? Тобто, по суті, це, власне, і йдеться про те, що ми маємо якийсь новий формат уже на сьогодні, так? Акцент на особистості, так? Акцент на особистості. Хто, власне, Шевченко? На Шевченковій людині. Так, на Шевченковій людині. Пані Світлана, я почула, що починають у 9 класі вивчати чи раніше? Ні. Знайомитись взагалі з життям Тараса Григоровича дітки починають з 1 класу. На сьогоднішній день у підручнику 1 класу, в них зараз якраз букварний період, там є невеличке таке оповідання про Тараса Шевченка. А уже з творчістю самого поета вони починають знайомитися з 2-го, 3-го класу. І так уже закінчують в 9 класі. Наскільки складно сприймати Шевченка на різних етапах дорослішання дітей? Першокласники, вони просто знайомляться, а далі? Ви знаєте, все це проходить саме, так як вже сказала пані Леся, через особистість дитини. Через те, як вона розуміє кожне слово. Як вона бачить. Звичайно, Шевченка кожен відкриває по-своєму і читає по-своєму. Тому розуміння у кожного різне. От, якщо навести приклад, 2 роки назад у нашому місті на базі літературного музею була проведена така дискусія. Нашумівша такі ілюстрації Олександра Грехова «Квантовий стрибок Шевченка метро». Олександр Грехов, він змалював Шевченка в образах, які є сучасними для і знайомими для наших дітей. Ну от, наприклад, Джека Горобця, от, далі Дарта Вайдера,
та багатьох інших. Такі кіногерої. Так. І кожен учень 11 класу, це вже більш-менш сформована і свідома особистість, переглянувши ці ілюстрації, він мав своє бачення. Вони самостійно поділилися на дві групи. Одні діти відстоювали позицію, що не можна малювати Шевченка у таких образах. І вони доводили... Чи вони аргументували це? Напевно, своїм життєвим досвідом, тим, що передали їм вчителі початкової школи, середньої школи, що передали їм батьки, тобто це їхнє сприйняття. І це є велич, я маю на увазі Тарас Шевченко. І не можна його зображувати у вигляді таких героїв. Інша група, навпаки, вони аргументували свою позицію і говорили про те, що саме ці герої, вони є близькими і першокласнику, і дев'ятикласнику, і шестикласнику. Як запроваджуються нові методики, як вони розробляються, оцей процес, і що змушує застосовувати якісь нові способи? Напевне, з останнього розпочну. Звичайно, змушує те, що діяло 10 років тому, чи навіть 5 тому. Ми зараз живемо в настільки швидкому темпі, що на сьогодні не діє навіть те, що було 2 роки тому. Тому, звичайно, щоб бути цікавим вчителем насамперед, так, і, власне, наблизити Шевченка до сприйняття та учня там, 15 років, чи то в 10 років, вчитель вибирає форми, методи, так, засоби роботи. Власне, все залежить від вчителя, зокрема, тому що ясна річ, що є програма, але розуміння того, як я це можу подати, якими матеріалами я можу скористатися, оскільки матеріалів на сьогодні надзвичайно багато. Так? Тут має, відповідно, працює ще певний критичний відбір, критичне мислення. І, власне, треба розуміти, що те, що працює в одному класі, не буде працювати в іншому. Тут основне не налякати Шевченком, тому що в 9 класі вони вивчають його достатньо довго. Так? Тобто це тривалий такий проміжок часу, і протягом якого вони вивчають Шевченка. Чесно кажучи, в кінці багато хто з них каже, ну вже все, ну ми вже не можемо, ще довго вивчати будемо насправді, так? Тому що то є значна кількість текстів, і за кожним словом код, так, його осягнути, знову ж таки, ми повертаємось до осягнення, дуже важко. І, відповідно, тому методи, прийоми, способи малювання малюнків, ігри, вікторини, так, тестова форма, і творчий підхід, він на сьогодні у будь-якій темі фігурує, не тільки у, власне, сприйнятті самого Шевченка, але тут, звичайно, допомагає. Це творчий підхід безпосередньо самого вчителя. Це застосування, відповідно, гаджетів, зокрема.